Аукціон малюнків вихованців дитячих будинків організовує тернопільська молодіжна організація «Файне місто». Благодійна акція «Мрія у малюнку» стартує у четвер, 31 січня. Суть акції полягає в тому, що ми в соціальних мережах поширюємо фотографії в групі з малюнками, які намалювали діти з дитячого будинку. Їх буде близько 50. І кожна людина зможе під малюнком в коментарях ставити ціну. Ціна лота буде стартова ціна від 20 гривень і тим самим допомогти дитячому будинку. Тернополяни, кажуть організатори благодійної акції, завжди відгукуються і допомагають сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Під час попередніх акцій «Файного міста» чимало дітей з різних дитячих будинків за допомогою небайдужих отримали подарунки до Дня Святого Миколая. Цього разу за зібрані гроші від продажу малюнків куплять спортивний інвентар Тернопільському обласному комунальному дитячому будинку для дітей шкільного віку, що знаходиться на проспекті Степана Бандери. Більшість дитячих малюнків саме звідти. Долучитися до благодійної акції «Мрія у малюнку» можна за допомогою інтернету. На нашій сторінці ВКонтакті організації «Файне місто» там постійно буде вивішено посилання на цю сторінку з цією акцією. І можна легко перейти на це посилання і вже там прочитати про акцію, скільки коштують лоти і взагалі як долучитися до акції, як буде збір грошей і куди ці гроші підуть. Кожен зможе навіть разом з нами піти, закупити цей інвентар і віднести в дитячий будинок. Не кожен, хто хоче побачити, як це все робиться. Тернопільська молодіжна організація «Файне місто» планує організовувати благодійні акції, спрямовані на допомогу сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, і надалі.